Плюс 50% інфікованих. За останній місяць кількість хворих на коронавірус на Тернопільщині збільшилася удвічі. У департаменті охорони здоров'я зазначили, нині завантаженість ліжкомісць в обласних лікарнях становить 47%. Найчастіше у стаціонар потрапляють невакциновані. Таких зараз 881 особа. Не оминає коронавірус і дітей. Станом на сьогодні у різних медичних установах Тернопільщини знаходиться 68 неповнолітніх. Через значне погіршення ситуації з ковідом область продовжує перебувати у помаранчевій зоні. І хоч обмежень стало більше, статистика не тішить. На сьогоднішній день в нашій Тернопільській області хворими є 12 263 особи. На амбулаторному лікуванні 11 382 особи. Вчора серед тої кількості виявлених хворих було 68 медиків, 216 вчителів і 124 дитини. Це щодня збільшується кількість виявлених дітей. А крім того, що є ж батьки, які не всі звертаються, щось там починають вдома лікувати.